В умовах кризи саме ви і ваша команда реагуєте першими. Ви приходите і починаєте діяти. Однак реагувати на кризу складно. Це пов'язано з проблемами і змушує вас викладатися наповну. Ми допоможемо вам підготуватися до цих викликів. Програма кризового лідерства призначена для тих, хто бажає набути більше знань і покращити свої лідерські навички. Ви вперше взаємодієте із системою гуманітарної допомоги. Ви керуєте командою в умовах кризи. В будь-якому разі наші курси допоможуть здобути знання, самосвідомість і навички для належного реагування. Ми пропонуємо майстер-класи в онлайн-режимі, очний тренінг, спільну роботу з колегами і наставництво досвідчених гуманітарних працівників. Можливо, ви лише починаєте свій шлях у гуманітарному секторі і навчаєтеся взаємодії з системою реагування. Або ви вже кілька років працюєте в цій сфері і прагнете зробити наступний крок. А може ви досвідчений фахівець, який хоче зміцнити свої лідерські навички. З якими б викликами ви не зіткнулися, наші курси завжди стануть у пригоді. Ми дамо вам змогу допомогти своїй громаді.